Радянського Союзу я виїхав у Францію, і я підгледів, як французи ставляться до свого. Французи, кожен француз себе назве космополітом. Але от які вони космополіти, французи? От він такий космополіт. В першу чергу це французька мова, французька література, французька кухня, французький кутюр, французька архітектура, французькі машини, французьке вино, французька кухня, французькі жінки, французьке кіно, французька музика. А потім вони дуже цікавляться всім, дуже щиро. І я вважаю, що це нормально. Це нормально. Тобто в тебе є коріння, дерево вкорінюється, бере соки своєї традиції, все свого, а потім розкриває свої гілки і листочки, дуже цікавиться всім світом.